Сьогодні у Кременчуцькому краєзнавчому музеї важливу знахідку для родини Тетяни передав керівник Всеукраїнського музею історії форми, одягу, однострою в місті Кременчук Роман Пацовський. Історичну пам'ятку знайшов пошуковий загін на території України. Ми отримали це через Чернігів, через Українську асоціацію поискових отрядів. К роботі, яку ми зараз підключилися як їх партнери в Полтавській області. И мы занимаемся вопросами установления родственников, близких, тех погибших, тех данных, которые к нам приходят. Пошуковий загін з Черкащини знайшов медальйон, у якому містилася інформація про військових часів Другої світової війни, а саме ім'я, прізвище, посада та місце народження. З отриманням цих даних спеціалісти вже розшукують рідних та близьких загиблого. Племінницю лейтенанта Петренка переповнюють емоції, адже цю звістку чекала уся її родина. Дуже тривожно зараз відчуваю, прочитати, я нічого не можу прочитати, тому що все зливається. Я ж говорю, як будто губаєш у останню минуту близького чоловіка. Так що дуже трудно це все передати. І то ли от ця радість така, що я отримала всім сестрам, скажу, племянникам, що є у нас і буде пам'ять. Відзначимо, що вже незабаром родина передасть знахідку до Кременчуцького краєзнавчого музею. Анастасія Шаповалова, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.